У незалежної країни має бути незалежна церква. Тож на 28-му році незалежності України процес отримання автокефалії для православної церкви дістався заключної стадії. Його завершить надання документа, який це підтверджує. Він називається «Томос». Аби Вселенський патріархат надав його православній церкві України, вона виконала низку умов. Одна з них – проведення об'єднавчого собору, на якому було обрано предстоятеля Української помісної церкви. З цього часу Україна стає духовно вільною. Ті окови, які до цього часу були московські, вони падають. І ми віримо, що в подальшому, після отримання Томосу, всі інші зрозуміють, ті наші співбрати з Московського патріархату, які зараз до кінця ще не вірять. Вони не можуть дійти до усвідомлення, що це відбулося. Також обов'язковою була участь у соборі представників усіх православних церков України, тобто Української автокефальної церкви, православних Київського та Московського патріархату. Останній намагався саботувати собор, але завдяки двом представникам він таки відбувся. Але після цього архієрей Московського патріархату наполягає, що отримання автокефалії Українською церквою – це розкол. Тільки два єпископа це підтримують. А інші ніхто не визнає, тому що це є дуже глибоке порушення канонів єдності. У нашій Конституції чітко прописано, що релігія та церква відокремлена від держави. Але без підтримки та згоди чинної влади Вселенський патріархат жодній церкві не надасть автокефалію. Тому для України дуже важливим став той фактор, що саме президент подав прохання до Константинополя про надання Томосу. Отношення спільноти на сьогоднішній день к Томосу проблемне, тому що там намішано одразу багато моментів. Перший – релігіозний, перепочинення церкві, да? Другий – имущественное перепочинение вот этой собственности. Третий – политический, связанный с выборами, с тем, что нужно сделать что-то хорошее и отвлечь людей от окружающей ситуации не очень хорошее. Да? И такой геополитический, эмоциональный – Украина-Россия. Релігієзнавці вважають, що з часом українська та російська церква налагодять контакт. Та зараз головне – докласти усі сили на створення нової церкви України. Построїть церкву 21-го століття, щоб це була модель совершенно інша, відлічительна від постсовєтських церквей. І ніхто не хоче повторення Російської православної церкви, тільки з названням «Українська». Мешканці Дніпра мають самі різні думки на тему створення помісної церкви в Україні. Я тим задоволена, бо мені не подобалася пропаганда Московської церкви. Мій брат ходить до тої церкви, і звідти дуже багато йшло негативу. Я не проти автокефалії як такової, тільки це ж як вирішується якось інакше, не президентом, не владою. Влада духовна цього ніколи б не зробила, тому це зробила світська влада. Я вважаю, що хоч хтось. Політика і церква – це різні речі. Є Христос єдиний, який має об'єднати всіх людей, а ми як-то по-другому живемо. Хай буде українська церква, я за неї. Про плани новоствореної Української помісної церкви розповіли у Дніпровській єпархії. Церква повинна якось більше приймати активну участь, особливо в соціальних програмах. Вона не повинна лізти в бюджет, в політику, вона не повинна обійматися якимись виборчими перегонами. Це не її справа. Наразі країна застигла в очікуванні Томосу. За словами Петра Порошенка, ми отримаємо його вже 6 січня на Святвечір. Анна Марія Чебиряк, Роман Тіщенко, Open News, телеканал «Відкритий».